місця нашого народу, щоб серед усіх переживань і спокус з боку світу, диявола і його слуг, він міг завжди зберегти небесне світло віри, перемагати нетривалістю у духовному поколінні, до нашого стану, до доруських жертв за справи землі, а матері визначалися мудрістю, побожністю і справедливістю. І рядом стоїть хрест, який поставили на 21 число на Михаїла, щоб цей хрест побідоносець був. І маємо на меті поставити в кожному основному центрі таку фігуру Божої Матері, як тут стоїть. Тому що в нас сьогодні саме страшні вибори, і щоб Божа Матір допомогла нам ці вибори чесно переголосувати. Дорогі мої львів'яни, я не втомлююсь казати ці слова, тому що пам'ятайте, що на нас з вами... Потам отримав 95%. То чи місце таким головам райадміністрації на посадах? Ні! Створено Українську Радянську Республіку, маріонетку радянської Росії. Хочу зробити це в найближчі буквально дні, тому що люди потрібні нам там. На підтримку Віктора Андрійовича Ющенко ми переконаємося на їхню чесність і порядність. Сторону нашу, і ми докажемо всьому світу, що ми є одна єдина нація. Є ганебної, або скажімо так, групки злодіїв і крадіїв. Перейдіть! Ющенко! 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 Влада Віктора Ющенка! Ющенко! Слава Україні! Дуже приємне повідомлення, яке тільки що до нас надійшло. Віктора Ющенка. Ющенко президент. Ющенко! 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 Ющенко!